Затонулі кораблі, цвинтари, ось тепер залишки старої лікарні. Все це відшукав на дні водосховища поблизу Запоріжжя місцевий дайвер. Ці глибини чоловік досліджує багато років поспіль і бачив чимало. Що ж приховує вода, він розказав Юлії Сенек. 6 років запорізький дайвер Юрій Батає вивчає таємницю затопленого селища Гайнлаге. Це невеличке поселення німців-колоністів, яке утворилося поблизу Запоріжжя наприкінці 18 століття. 1927-го, коли почали будувати Дніпро-ГЕС, частина селища пішла під воду. Дуже мощний паводок весенний затопив повністю село. І колонію перенесли западні, ну там вище по берегу. Меноніти стали на природній скалі відмічати паводкові рівні вод Дніпра. На скалі гранітній вибивали. От була цікава находка, там надписи зроблені розлив Дніпра ще старославянськими сятями. За роки досліджень дайвер знайшов на дні і зуби мамонта, і старе кладовище, і затонулі судна, на яких форсували Дніпро під час Другої світової війни. Остання знахідка – залишки психіатричної лікарні «Бетанія». Більша її частина під водою, на суші частково зберігся фундамент кількох корпусів. Ймовірно, тут були пекарні, підсобні приміщення та будівля для обслуговчого персоналу. Колонії під водою знаходяться. В частності, я так все-таки думаю, що саме сохранившиеся фрагменти – це водонапорні башні. Там дуже красива башня стояла така. Є вони так висотою по 1,5 метра, по 5 метрів в ширину, куски такі великі. Клініку побудували за європейським проєктом. Кілька корпусів – окремо для чоловіків і жінок. Власне, електростанція, ферма та кладовище. У головному двоповерховому корпусі була процедурна, аптека, їдальня, церква та різні відділення. Учреждение строилось для того времени, по последнему слову, так сказать, техники. У ведущих фирм того времени закупалось оборудование для всех этих систем. Вот. Но своих врачей в то время еще не было, поэтому пригласили в качестве главного врача рижского психиатра, известного Вильяма Штита. Вот. И первое время, пока не подготовили свои кадры, он осуществлял руководство этой больницы. Бетанія працювала до 1925 року. Перш ніж розпочати будівництво Дніпро-ГЕСу, пацієнтів і медперсонал перевезли до Катеринослава. Тепер це місто Дніпро. А обладнання – до Херсонської психіатричної лікарні. Що збереглося на дні, вивчають запорізькі дайвери. У грудні зніматимуть перше підводне відео. Юлія Сенник, Максим Савчук. Новини на Першому.